ви хто? А ми вас знаємо, депутати різних. А я би хотів то, хто. Чи депутати погоджуєте, щоб знімала камера? Дякую вам. Ви представтесь, будь ласка, ви раз ми даєте питання. Олена Ганищук, депутат обласної ради. Дякую. Сергій Мороз. Дуже приємно. Дякую. Я просто хотіла дізнатися, хто ви, тому що для засідання... Для протоколу ми зафіксуємо вашу присутність. Так, так, дякую. Пане Сергій, я думаю, тут будуть доповідачі, їм для незручності. Десь з того боку сьогодні. Ви можете навіть люди, які доповідають. Добре, дякую. Тобто, передача трактора ТЕСУ, Едуард Пилипович, це технічна процедура, на яку ми повинні дати згоду, так? Ми даємо згоду на отримання, надала Ямпільська селищна рада. Дала свою згоду. Даний трактор перебуває на балансі Ямпільської спеціальної школи, не використовується тривалий період. Ямпільська селищна рада, окрім своєї згоди, гарантує повне забезпечення нашої спецшколи по утриманню, вивезенню мусору, обкошуванню. Вони нам листок написали. Ні, ну це єдиний у них великий платник Є ще медичне обладнання.
списалися ними самими і є прострочені медичні препарати. І тому це ще буде ще одним предметом розгляду. І профіль буде зазначений на здоров'я? Ну, тут дуже важко. Якщо вже передавати будівлю, важко диктувати умови іншому вже власнику на цільове використання. Звичайно, можна гарантувати, ну, я скажу навіть з практики, з минулого скликання був такий випадок передачі Курчинецької школи в Росошанську ОТГ, і навіть на сесії прописали вищої сесії, що тільки використання під освітні і під фізичне виховання. Ну, в даний час повинні би не використовувати. Це була спецшкола. Наступне рішення також безоплатна передача спільної власності територіальних громад в Полонську міську раду мультимедійного центру. Перебуває на балансі в Хмельницькій обласній раді. З 2006 року знаходиться на умовах безоплатного оренди в Полонській гімназії. Потреба в обласній раді даного центру немає. Полонська ОТГ прийняла рішення на безоплатне, здала згоду на безоплатну передачу даного майна для використання, саме вони в рішенні прописали, для використання в освітніх послугах Полонської гімназії. Будівель кількості 4 будівлі,
які знаходяться на території Китаю.